Прихильникам єдиноборств під час святкування Дня Києва нудьгувати не довелося. Під аркою Дружби народів відбувся традиційний міжнародний турнір «Арка». Цього разу під час заходу було проведено 10 боїв з кікбоксингу і тайського боксу. 20 молодих бійців муатай з різних областей України та міста Києва сперечались на ринзі за звання кращого бійця в 5 найпрестижніших дивізіонах. Особливістю цьогорічного турніру стала битва столиць. Збірна команда Києва з кікбоксингу зустрілася із командою Кишинева. Кульмінацією цього турніра став трираундовий бій, в якому киянин Валерій Бондар таки виявився сильнішим за молдовського колегу Євгена Мишанчука. Саме цей третій бій у командному заліку приніс киянам перемогу у загальному протистоянні. А Валерію Бондару черговий кубок переможця турніру «Арка». Он делал как бы, да, то, что мы ожидали с тренером, да, он левша, мы постраивались под него. Ну, довольно-таки, ну, непростой соперник, он старше, опытней, на порядок. Вот, ну, не все сделал, на самом деле, недоволен поединком. Ну, слава богу, мы выиграли. Единоборство всегда они притягивают. Единоборство – это все-таки такая сублимация, да, и силы, и духа, и умения, и грации в том числе, и все вместе. Здесь человек, который в единоборствах выступает, он не должен быть просто человеком. Он должен быть личностью с очень высокоразвитыми способностями. За много лет я увидел сколько ребят приезжало, титулованных, но справиться с публикой, которая собирается вокруг на арке, вот, они даже чемпионы мира и те мандраж испытывали, вот, не говоря уже о тех мальчишках, которые сегодня будут драться на турнире.